Доброго ранку! Українські супергерої – ті, хто щодня виборює і наближає нашу перемогу, ще й встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники – це наші з вами котики ЗСУ. Не знаю, друзі, як зазвичай починається ваш ранок. У наших захисників ранок починається з обіймів із чотирилапими друзями. А зараз коротко про психологічний стан військових. Ну і всіх українців в цілому. Волонтери, я вам скажу, теж бувають із почуттям гумору. І передали військовим білизну в стилі Барбі. Льонь! Що ти там, собираєшся? Покупався? Да, тільки покупався. Ти волонтери. Чорти. Бойовий. Розвідка. А ви думали, в армії козлів не буває? І це я не про вашого колишнього дівчата. Та тут так. Та вийде. Чорний гумор від українських захисників або коли сперечаєтесь із побратимом, в кого більше контузій. Ну, считай, скільки? Дві, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. А свої, давай, давай, давай свої. Тут. Скільки тут? Дев'ять. Десять. Десять! Дев'ять? А ну, давай свої. Десять було? Чи дев'ять? Десять. То дев'ять ти читав тільки що? Було десять. Було тільки що дев'ять, вже десять? Де? Той випадок, коли для тебе просто не вистачило бойового автомобіля. Я казав віу-віу, на... Навіщо копати яму для сміття лопатою, коли в тебе є знайомі сапери? До речі, побачені кадри вдома не відтворюйте. Це небезпечно. Давай бо хоч 30 секунд. Менше. Давай, вогонь. Пацани, яму на мусор заказували, будь ласка. Коли дали завдання вирити окоп, але ти не з цієї ноги прокинувся сьогодні. І наостанок, як звичайний телефон врятував життя нашому захиснику. Тому при нагоді не забудьте подякувати їм за свій ранок. Звичайний телефон – річ, яка забирає багато нашого вільного часу у житті. Саме цей телефон врятував життя мого товариша. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!